Одеська поліція знову отримала інформацію про замінування. Цього разу 5-го апеляційного адміністративного суду на проспекті Гагаріна. Анонімне повідомлення про вибухівку надійшло в поліцію 28 січня о 10:30. Слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції, вибухотехніки, кінологи і рятувальники обстежили об'єкт і прилеглу до нього територію. Традиційно нічого небезпечного не знайшли. Нагадаємо, що це вже далеко не перша витівка псевдомінерів за останні тижні. Наприклад, у понеділок 25 січня на електронну пошту поліції надійшла інформація про вибухівку у 373 навчально-виховних та освітніх закладах Одеси та області. Поліцейські шукають правопорушника, проте поки що безрезультатно. Жертівнику загрожує покарання до 8 років позбавлення волі.